демонструє зовнішній стан iPhone 12 Pro Max Gold на 256 ГБ. Зовнішній стан телефона ідеальний, стан екрана ідеальний, стан задньої поверхні та камери також ідеальний. Стан акумулятора 86%. Телефон можна придбати в місті Черкаси, будинок торгівлі, другий поверх, біля кафе банка. Можлива оплата частинами без відсотків та переплат від Монобанк та Абанк. Також можливо придбати дистанційно по всій території України. Також можливі кредит та розстрочка від Укрсіббанк, Альфа-Банк, Тіпібанк та Приватбанк.